все дорого покупати. Все. Абсолютно. Абсолютно на все піднялися ціни. Жителька Запоріжжя Ольга Зайцева розповідає, ціни на продукти харчування з нового року відчутно зросли. Каже, найбільше подорожчала картопля, молочні вироби та риба. Спросиш за ціну, ну як риба. Хіба це можна, щоб ця риба була така дорога? Ви що? 170 толстого обіду. Що це за ціна? Картопля – це взагалі кошмар. Що случилося з картоплею? Я не знаю. Десь процентів 30-40 на ціні прибавилось. Абсолютно на все. І одежда, і обув, і продукти. Ми більше їдемо молочні продукти, все подорожало. Уже елементарний йогурт і кефір – це буде більше 100 гривень. Восени картопля була по 8-10 гривень за кілограм. Відтепер – 30, розповідає продавчиня Тетяна Тітуренко. Ось цей набір фактично не подорожав. Подорожала тільки картошка. Значительно. 25 гривень максимальна ціна на лук, на картошку, на свіку. Цитрус не дорожав. От ціна стоїть, стабільно стоїть на цитрус. Майже на 30 гривень виросли ціни і на молочні вироби, розповідає продавчиня Людмила. Каже, нині сметана коштує 150 гривень за півлітри, молоко – 40 гривень за літр, а вершкове масло – 400. Коробки в запуску йдуть, воно йде горьке старе молоко, молочне. І от бирають, перебирають, яке хочеш. Не буде горького сметани, правда? Сказати, краще дорожче візьму, але хороше, ніж погано. Питається коробка, от підемо, вислів багато, піде всього, молока злється багато, травичка піде. Ну, піде ціна сама автоматично. А ось ціна на м'ясо з нового року навпаки знизилася на 30 гривень, каже продавчиня Ганна. 160-150, отлична ціна. Задочок 160, лопаточка 150, я вважаю, що це доступно все. За словами економіста Даміра Бікулова, головною причиною подорожчання, зокрема картоплі, стало скорочення її запасів. Внаслідок того, що фермери знизили обсяги виробництва. Через високу собівартість кількість продукції стала меншою. Це не якісь примхи виробників, коли собівартість дорожча, тому що дорожчають компоненти, які використовуються у вирощуванні. Це і хімія, це і насіння, тобто технологія здорожчала, собівартість підвищена. У нас дуже суттєвий відбувся перерозподіл виробництва різного роду аграрних продуктів, продуктів харчування, сировини. Відповідно, це пов'язано із блокадою, це пов'язано із погодними умовами. Загалом споживчий кошик подорожчав на 10-12%, каже Дамір Бікулов. За його словами, зростатимуть ціни ще протягом 1-2 місяців, але вже не так стрімко. У виробників у них є також сезонність, коли є певна ротація худоби, коли є заходи, скажімо так, коли їм потрібні гроші, коли починається посівна кампанія. Тобто все це відбувається також на ціні. Я б радив би не переживати, але все ж робити запаси. Єлизавета Баздрєва, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.